Учора в Кривому Розі був зафіксований випадок смерті від ботулізму. 59-річну жінку швидка доправила до першої міської лікарні. Попри реанімаційні заходи, врятувати пацієнтку не вдалося. Найімовірніше, жінка заразилась небезпечною інфекцією внаслідок вживання риби. Больна була доставлена вчора, 14 сентября, приблизно в 12 часов дня, на прийом у покой. В нашій больниці були начаті реанімаційні мероприятия прямо на прийомному покої. Ну, несмотря на проводимые мероприятия, больная скончалась. По слов бригади скорой помощи, употребляла рибу 11.09.